Міський голова на двох посадах. Депутати Сєвєродонецької міськради хочуть притягнути Валентина Казакова до кримінальної відповідальності за роботу за сумісництвом. В Харківському політехнічному інституті він працює завідувачем кафедри. Подробиці далі. Це звернення депутатів Сєвєродонецької міськради до ректора Харківського політехнічного інституту. В ньому просять копії документів про працевлаштування міського голови Валентина Казакова. Він працює на посаді завідувача кафедрою Харківського політехнічного інституту, але це є несумісні посади, тобто міський голова не має права на сумісництво, тому це є порушенням. Сєвєродонецька міська рада повідомила ректору про те, що ми збираємось звернутися до правоохоронних органів про притягнення пана Казакова до кримінальної відповідальності. На офіційній сторінці Харківського політехнічного інституту вказано, що Валентин Казаков працює завідувачем кафедри хімічних технологій, неорганічних речовин, каталізу та екології. До 2 вересня 2019 року він працював в якості доцента, і це було законно, він мав право працювати доцентом, але він не має права працювати завідувачем кафедри, оскільки це адміністративна посада, це посада з розпорядчими функціями. Міським головою Казакова обирали двічі – у 2010-му та 2015-му. З 2018 року депутати 6 разів відсторонювали його від посади. За рішенням Луганського адмінсуду його поновлювали на роботі. За час вимушеного прогулу, коли особа поновляється на роботі, він не отримує заробітну плату, він отримує компенсацію за вимушений прогул. Це соціальна гарантія, яка передбачена законодавством особі, яка була незаконно звільнена з займаної посади. Тому ця компенсація вона виплачується у розмірі середнього заробітку. Однак це не є заробітна плата. І тому не можна казати, що особа незаконно суміщала дві різні посади. Законом разрешена преподавательская деятельность, если исходить из логики о том, что высшее учебное заведение – это обучающий орган, который проводит обучение, и завкафедры читает лекции, тогда таким образом он является, не является субъектом коррупционного злочина. Сама должность завкафедры – это административная. Надо смотреть должностную инструкцию. Наші журналісти відправили інформаційний запит до ректора вишу щодо посадових обов'язків Казакова. Карина Луніна, Олександр Буряк. Новини на Суспільному.